Насамперед депутати коригували порядок денний. Одне питання повністю зняли із розгляду, а одне доповнили. Перше стосувалося положення про порядок акредитації представників ЗМІ при Хустській міській раді. Друге – надання одноразової матеріальної допомоги громадянам, проект рішення якого доповнили ще трьома прізвищами. Загалом на п'яте засідання шостої сесії Хустської міської ради сьомого скликання було винесено 60 питань. Обранці впоралися з завданням за 3 години. Бюджетні питання стартували зі звіту про виконання міського бюджету за 9 місяців поточного року. До загального фонду міського бюджету поступило 214 115 000, в тому числі субвенції 116 458 000, базова дотація 1 010 000, податки і збори 96 646 500. Темп зростання до відповідного періоду минулого року становить 120% або на 16 096 000 більше. Також на сесії внесли зміни до бюджету на 2017 рік. Передувало цьому й обговорення. Це вже третій рік постанови Олег Анатолійович. На початку року ми закликаємо кошти, зокрема, я буду залучити Чижмаря, де є депутатом. І цього року ми знову знімаємо. Так само сьогодні та сама ситуація, де знімаємо кошти. Я розумію, що цього року ми нас навіть не покладемо, бо це нереально. Але я знаю, що мій колега депутат Галай поінформував, що є і кошторис, є проєктна документація, є експертиза. Можливо, в цьому році провести питання чисто коштування каналізації, відвода від її. У нас є проєкт, у нас є експертиза. Ми не проводимо тендера в цьому році, оскільки не знаємо рівень інфляції на слідуючий рік. Першому кварталі наступного року ми проводимо тендер пропозиції. Об'єкт, по-моєму, складається із 5,5 мільйона гривень. Це дуже непростий проєкт. І будемо цю вулицю обов'язково на слідуючий рік проводимо Чижмаря вулицю роботи. До ряду програм депутати також внесли зміни, зокрема мова про дорожню програму, що стосується благоустрою міста, питної води, ОСББ, підтримки соціально незахищених верств населення та друкованих місцевих ЗМІ, проведення у Хустці видовищних заходів, розвитку фізичної культури і спорту, цивільного захисту та заохочення туристичної привабливості міста. Мені приємно сьогодні, що ми на сесії розглянули ряд бюджетних питань. Хочу сказати, що ми доотримали у бюджет міста акциз, який нам не приходив у липні, серпні, вересні місяці. Тобто ці 3 місяці ми отримали. Приємно те, що ми сьогодні змогли ще додатково вишукати у бюджеті міста Хуста близько 8 мільйонів гривень. Це була основна задача, щоб ми могли до кінця поточного року закрити всі наші слабкі місця у бюджеті по захищеним статтям наших працівників соціальної сфери шкільних і дошкільних закладів. Ухвалили і низку рішень із земельних питань. Практично у місті Хусті не залишилося комунальної власності, яку би ми могли поставити на продаж і наповнити бюджет розвитку міста. Але приємно те, що ряд підприємців погодилося, і сьогодні ми вже затвердили 10 підприємцям експертні оцінки грошові по викупу земельної ділянки. І це не мало, не много, порядка ще 5 мільйонів ми до кінця року доотримаємо у бюджет міста Хуста. Вкотре виносили на засідання і питання щодо проголошення 2017 року на території Хуста роком головного командира УПА Романа Шухевича, і вкотре воно не знайшло підтримки у більшості депутатів. Нагадаємо, раніше хустські обранці проголосили 2017 рік роком священномученика Теодора Ромжі. Одноголосно депутати надали одноразову матеріальну допомогу на лікування хустянам, які цього потребували, та без проблем присвоїли назву провулку у селі Чертіш.